Уболівальниця з Північної Кореї вирішила поплескати американським фігуристам на Олімпійських іграх. І за це ледь не отримала нагоріхи від групи підтримки. На відео видно, як дівчина виділяється на тлі усієї команди, що зазвичай спокійно споглядає за спортивними змаганнями капіталістичних збірних. Сусідка спершу зробила зауваження дівчині, а потім ще й смикнула за руку. Уболівальники з КНДР вирізняються на Олімпіаді у Пхьончхані синхронним плесканням лише на виступах спільної команди Північної і Південної Кореї.